В Ужгороді розцвітає магнолія. Квіти на цьому екзотичному дереві чи не щороку з'являються на початку весни. Зазвичай пік цвітіння припадає на середину кінець березня. Перші ж дерева розпускаються раніше. Квіти магнолії можуть досягати до 20 сантиметрів у діаметрі і мати колір від кремово-білих до темно-бузкових. З 240 видів екзота на Закарпатті росте близько десятка. Біологи пояснюють, наш клімат ідеально підходить більшості з видів магнолії. Тож раннє цвітіння вважати аномальним підстав нема. А масове розпочнеться за кілька тижнів. Термін цвітіння визначається так званою сумою активних температур. Якщо весна рання, то вони засвітають набагато раніше. Якщо буде холодно, от зараз погода трошки помінялася, затягнеться, то цей період цвітіння може затягнутися. Є сорти, скажімо, які цвітуть 3-4 дні, є деякі і тиждень, і більше можуть затягуватися. Є ремонтанті сорти, які можуть і зацвітати повторно літом.